Шановні герої-десантники Миколаївщини, 2 серпня, у день вашого свята, громадська організація «Спілка військовослужбовців», музичний майданчик Нижнього БАМу за підтримки Миколаївського міського управління культури, Миколаївського тепловозоремонтного заводу та рок-хати має честь запросити вас на святковий концерт, присвячений Дню ВДВ. Вас вітатимуть ветерани 79-ї окремої десантно-штурмової бригади та спеціальні гості – народний артист України Олексій Горбунов і група «Грусть пілота». Початок о 19:00 на музичному майданчику Нижнього БАМу. Вхід вільний, з подякою та шаною. Слава ВДВ!